На підконтрольну Україні територію вдалося повернути 5 депортованих дітей-сиріт. Як повідомили в організації Save Ukraine, у жовтні 2022 року окупанти вивезли їх у Крим, а потім в Анапу Краснодарського краю. А вже звідти дітей вдалося врятувати і вивезти на більш безпечну територію у Грузію. Нам вдалося врятувати 5 вихованців Новопетрівського інтернату Миколаївської області. Діти виживали цілих 3 місяці на самісінькій лінії фронту. Ховалися від бомб та ракет у підвалі без їжі та води, а потім ще й пережили жахи депортації. У середині липня 2022 року їх під дулами автоматів викрали росіяни та перемістили на окуповані території. Йдеться у повідомленні.